Всі розуміють в державі, що ви знали. Ті, хто не на фронті, всі прекрасно розуміють, що ви робите найскладнішу роботу сьогодні. І всі знають, що східний напрямок дуже складний. Тут гаряче і дуже довго. І тому я впевнений, що великий вклад в майбутню перемогу зробите саме ви. Слава Україні! Слава! Вітаю, дякую за службу. Дякую. Так тихенько командую сьогодні. Добавив, що у вас день народження. Так точно. Ну, бережіть себе, такі герої нам потрібні. Дякую. Служу українському народу. Юрій, вітаю, дякую за службу. Служу українському народу. Дякую. Дуже вітаю. Дуже приємно, вітаю вас. Дякую щиро. Служу українському народу. Дякую. Ой-ой-ой. Сейчас стоять и тратят. Дякую. Ще раз дякую. Навзаємо. Дякую. А можна? Добре. Дякую. Пане, треба до вас пісні. Ні, зараз от їх. Потім вони пустять. Це ж телефон. Все, є. Пане президент, будемо йти з вами. Клас. Дякую вам. Дуже. Ми за вами. Навзаємо.